Добрий день, шановні. Хочемо розказати декілька моментів про роботу органів прокуратури Закарпатської області. Підбив підсумки роботи, розповів про реформування штату, а далі зосередився на основних проблемних питаннях. Володимир Гаврилюк, головний прокурор Закарпаття, розповів, від початку року в прокуратурі області розпочато 280 кримінальних проваджень, що стосується питань лісу. З них 240 – це саме питань вирубки. Однак з майже 300 розпочатих справ тільки 12 направлено до суду. 12, звичайно, що це мало. Оскільки ми не є спеціалістами лісової галузі, маємо залучати екологів. По суті, це єдині спеціалісти, з якими ми можемо працювати в тій галузі. Відповідний відділ державної екологічної інспекції – це є 6 чоловік. З тих 6 чоловік реально працює 4. Говорив на зустрічі з журналістами і про питання незаконних забудов, зокрема в Ужгороді. Не оминуло питання і знищення пам'ятки архітектури – корони. На даний час розслідується 4 кримінальних провадження, які можна пов'язати з короною. Це стосується тих, на думку правоохоронців, порушень, які було виявлено, коли сам комплекс «Корона» 2011-2012 рік куплявся. Попередня експертиза мала бути завершена на наступний рік. На жаль, експертна установа сказала, що не може її провести. Тому, власне, призначили до Львова. Слідуюче кримінальне провадження, знову ж таки, це вже порушене в 2015 році, стосується тих подій, які відбувалися з «Короною» вже після купівлі її. На даний час так само призначена судово-будівельна експертиза. По першому провадженні призначено 2 експертизи, одна з яких проведена, але результатів так і нема. Експертиза вважається незавершеною. Ще по одному провадженню призначена експертиза і знову ж таки не проведена. Експертна компанія чомусь відмовилась. Питання, чому так довго триває процес? Експертиза не завершена. Коли вона буде завершена, на жаль, мені тяжко сказати. За дивним збігом обставин, знову ж таки зриваються експертизи іще в одному закладі, який належить власнику «Корони». Його підозрюють в незаконному підключенні до газу. Так само вже втретє там проводиться експертиза. Чому втретє? Тому що дві попередні експертні установи не змогли провести експертизу. Експертиза стосується можливого підключення готелю до газової мережі. Незаконно. Розказав прокурор області і про свого мукачівського колегу, вірніше, вже колишнього прокурора Мукачева, який у вересні місяці влаштував справжнє шоу, тікаючи на підпитку за кермом від поліцейських. 18 жовтня Ярослава Луп'яка звільнено з органів. У дисциплінарному порядку, однак, це не знімає з нього відповідальності, каже прокурор. Наразі розслідують кримінальне провадження за фактом ДТП та опір поліцейським. Розказав посадовець і про закарпатських пересічників, що надумали знову блокувати кордон України та Словаччини. Вочевидь, активісти там цього разу вже загрожує відповідальність. Єдиний, хто може вплинути на ту ситуацію, це орган місцевого самоврядування з шляхом звернення позовом до суду, якщо вони будуть вважати за потрібне це зробити. Ми підтримуємо людей, які хочуть висловити свою думку. Але на думку прокуратури області, місце біля КПП, місце виїзду-в'їзду території України – це зовсім не те місце, де ті люди мали би висловлювати свої думки. Тому що, по-перше, це зачіпає інтереси інших людей. Прокурор також зазначив – стурбований, адже в краї спостерігається значний зріст майнових злочинів. Над цим питанням працюють спільно з правоохоронцями. Незабаром буде створена спеціальна комісія, що займатиметься профілактикою.